Всім привіт! Сьогодні продемонструю вам відео, як приготувати банош на вогні. Додаємо 2,5 літри домашньої сметани в котел. Ставимо котел на попереднє розпалене вогнище. Постійно помішуємо сметану, щоб не пригоріла. Дуже хороша, швидка страва, 15 хвилин йде на її приготування. Додаємо кукурудзяну крупу, так само перемішуємо. Дуже цікава страва для походів та відпочинку на природі. Ця страва йде від закарпатської кухні. Отже, приготуємо заздалегідь нарізаної цибулі та сало. Спочатку це може бути чи сковорідка, чи великий котел. Ставимо на вогонь і робимо зажарку. Спочатку додаємо сало, потім в розплавлене сало маємо додати нарізану цибулю і дати цьому всьому гарно прожаритись. Не перестаємо під час цього додавати кукурудзяну крупу та помішувати. Отже, страва мадярсько-закарпатської кухні. Ми вирішили її приготувати на свято День медика. Чекаємо, поки банош трошки стане більш густішим. Як знати, що страва готова? Вона готова, коли зі стінок казанка буде відпадати маса. Отже, додаємо цибулі, все це смажиться. Запах, звичайно, по картинці я вам не передам. Не забуваємо помішувати банош. Як знати, що зажарка готова? Вона готова, коли цибуля обере золотистий колір. Ось такий. Банош подається на тарілку і кожен собі по смаку добирає порцію зажарки. Зажарки шкварок та цибулі. Всім дякую за увагу. Надіюсь, був цікавий відеоролик. Всім смачно, частіше відпочивайте на природі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!